Мешканці Дубнівського житлового мікрорайону Луцька просять владу створити ще один маршрут. Відповідну петицію вони зареєстрували на сайті міської ради. Люди кажуть, доїхати від Дубнівського кільця до центру міста в години пік неможливо. Чи піде влада на зустріч лучанам, дізнавалася Світлана Павлова. Це вулиця Надрічна у Луцьку. Тут кінцева зупинка маршрутки номер 1. Вранці на ній збирається чимало людей, розповідає Іванна Білик. Щодня жінка виряджає до школи дитину. Аби не спізнитись, мусять виходити з дому завчасно. Їздять як хочуть. У них 7:40 графік, але вчора ми сіли, він в 7:36 він відправився. Ми питаємося, чого він так рано відправився, а він каже, а вже люди сіли, хто мав сісти. На гарячу лінію тако подзвонимо, тиждень вони поїздять, так як має бути. Все, далі з дому. Місцеві кажуть, виїхати з Дубнівського мікрорайону до центру проблемно не лише зранку. Дістатися додому вони не можуть і ввечері. Біля 10 вечора в нас маршруток немає на наш район, тобто головна задача жителя Дубнівської – це доїхати до Київського майдану хоча б. А далі вже, як то кажуть, тут всі знають, таке велике село в місті Луцьку, і всі йдуть пішки, тобто з Київського майдану вже добиратися на район Дубнівський після 9 навіть вечора, я скажу, це тільки найкраще – це пішки. Водій Віталій на нарікання пасажирів має свою відповідь. Люди завжди жаліються. Ви думаєте, що достатньо? Скільки машин? У перших 3 години, починає з 7 до 8, все. Далі немає. А от водій Анатолій скарги людей розуміє і додає, проблема з доїздом і справді була, але лише взимку, коли були сильні морози. Як були морози, ті десь замерзали тут двері, тут ж машини такі. Було там один день якийсь. Було тут, що не виїжджали на маршрути? Ну як, якщо пів гаража стоїть. А це Дубнівське кільце, в'їзд до Луцька. Виїхати звідси до центру міста можна маршрутним таксі номер 251. Цей маршрут сполучає села Підгайці та Забороль. Тут курсує ще одна приміська маршрутка, 151-ша, кажуть пасажири. Але з їх слів, сісти в авто в години пік важко. Інколи буває таке, що приїжджають навіть 2 маршрутки і не стають. Розводять водії руками, що нема місця. Тут була зима і дуже холодно, і дітки стоять буквально півгодини, навіть до хвилинка 40. Маршруток взагалі мало. Буває, що проїжджають 2 маршрутки і в них не можна зайти. Прокоментувати ситуацію на камеру керівник профільного управління міської ради Віктор Кукішев відмовився. Телефоном розповів, про проблему знають. Там є приміський маршрут 251, який замінив 30-й. Там є одиничка, там є тролейбус до кільця. Тобто додатково нічого не буде? Будемо думати, як зробити. Оголошуй конкурс, а далі за результатами його побачимо, що буде. На сайті єдиної системи електронних петицій 26 березня лучанин запропонував створити додатковий маршрут – Дубнівське кільце, проспект Відродження, 40-й квартал. За 4 дні її підписали понад 120 осіб. Аби петицію розглянули, потрібна підтримка 300 мешканців міста.